Час новин у студії для вас працює Ірина Хохотра. Вітаю сьогодні у випуску. Плюс 25 нових випадків коронавірусу додалося за минулу добу на Вінниччині. Новий етап послаблення карантину. У Вінницькому парку культури відпочинку запрацювали атракціони, але не усі. Чому? Розкажемо. Чи дотримується у Вінниці заборони на продаж спиртного неповнолітнім? Місцеві точки продажу інспектували інспектори ювенальної превенції. На Вінниччині за добу від коронавірусу померла одна людина. Загалом за ці вихідні маємо 3 летальних випадки. Про це Суспільному розповіла фахівчиня обласного департаменту охорони здоров'я Надія Марусяк. Пацієнтка з міста Вінниці, вона лікувалася впродовж 2 тижнів, 63 роки, супутні захворювання ішемічну хворобу серця, атеросклероз, гіпертонічну хворобу, була в реанімації, була на СІПАПі. І 6.06 пацієнтка померла. Другий випадок у нас по Хмельницькій ЦРЛ. Пацієнтка 63-го року народження, до суток вона лікувалася в Хмельницькій ЦРЛ, поступила важка. Померла пацієнтка від пульмокардіогенного шоку. І наступна в нас смерть відбулася у Вінницькій центральній районній лікарні. Мужчина 65 років, який теж мав супутні захворювання, ішемічну хворобу серця, атеросклероз, гіпертонічну хворобу, порушення толерантності до глюкози. 10 останніх днів він був вже знаходився в реанімації, був переведений на штучну вентиляцію легень. Всього в області від ускладнень, спричинених ковідом, померло 20 людей. У всіх були супутні захворювання – цукровий діабет, онко- чи серцево-судинні недуги. Також Надія Марусяк розповіла про стан ковідних хворих, а таких на Вінниччині 955 людей. 12 пацієнтів у вкрай важкому стані. 9 ковідних пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні на СІПАПі в першій міській лікарні. І на СІПАПах 3 пацієнта знаходяться в ЦРЛ Вінницький. Яка ситуація по районах, можете побачити на екрані. За минулу добу додалося 25 нових випадків. Всього ж від початку пандемії на COVID-19 на Вінниччині занедужало 1703 людини, із них 728 осіб хворобу вже здолали. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. Кількість нових випадків коронавірусу в Україні вдвічі більша за кількість тих, хто одужав за добу. Це дані Міністерства охорони здоров'я. Нових хворих маємо майже 400. Скільки людей і в якій області хворіють офіційно, можете подивитися на цій карті. Найбільше нових хворих на Львівщині, Закарпатті і у Києві. Жодного нового випадку інфікування у Дніпропетровській, Миколаївській, Полтавській, Хмельницькій, Херсонській і Луганській областях. Загалом від початку спалаху маємо понад 27,5 тисяч хворих, кожен другий пацієнт одужав і 810 людей померли. Продовжуємо випуск. Поліцейські Вінниці провели рейд проти продажу алкогольних і тютюнових виробів неповнолітнім. Рейд профілактичний, каже начальниця відділу ювенальної превенції Людмила Кузніцова. Додає, роблять це, бо деякі продавці магазинів все ж продають цигарки, вино і пиво підліткам. Так, на Вінниччині з початку року таких фактів було 56. Про результати рейду Юлія Вознюк розповість. Рейд з закладами торгівлі інспектори ювенальної превенції розпочали з вулиці Київської. Перевіряли, чи дотримуються продавці заборони на продаж спиртного та сигарет неповнолітнім. Інспектують супермаркети, магазини, заправки та кафе. Проводимо профілактичну акцію з метою інформування продавців щодо недопущення фактів продажу неповнолітніх алкогольних напоїв чи нових виробів. Ми роздаємо такі наклейки. Продавчиня продуктового маркету Тетяна Авраменко розповідає, підлітки або їм продали алкоголь чи сигарети, вигадують різні версії. Мені вже є 18, документи забув, та ви мене вже знаєте. Я вже неодноразово вас купляв. Далі заходимо в інший магазин. Продавчиня Юлія каже, спиртне та цигарки неповнолітнім не продає. Без документів, без паспорту. Оригінала паспорта ми не продаємо. Штрафують, якщо що. Ну, слава Богу, у нас такого ще випадку не було.
За словами начальниці відділу ювенальної превенції Людмили Кузнєцової, рейд проводять із профілактичною ціллю. Через те, що вже є погода відповідна, діти наразі вже не охоплені навчанням, вони мають канікули і багато часу проводять на вулиці. На сьогоднішній день продавець, який продав неповнолітньому або алкоголь, або тютюновий виріб, отримує штрафну санкцію у розмірі 1700 до 5 тисяч гривень може бути штрафна санкція. Цього разу жодного факту продажу спиртного та цигарок неповнолітнім працівники ювенальної превенції не зафіксували. Проінспектували 10 торгових точок. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. З послабленням карантину у міському парку культури і відпочинку запрацювали атракціони. Цими вихідними запустили 6 механізованих і 10 розважальних. Розповів Суспільному завідувач атракціонами Дмитро Осіпов. Коли запрацює решта і яких карантинних правил дотримуються в парку, Наталя Колодій дізнавалася. 6-річна Аня прийшла до парку культури та відпочинку, аби покататися на каруселі. Серед відвідувачів парку і Анна Покотило зі своєю дворічною донькою Софією. Розповідає, на атракціонах цього сезону вперше. Додає, підхопити вірусу не боїться. Я вважаю, що стосовно карантину і взагалі цієї ситуації з коронавірусом, що вона трошки перебільшена. Можливо, вона і є там, ця хвороба, але я не вважаю, що вона аж так дійсно передається. Після кожної каруселі руки обробляють антисептиком. Дотримуються карантинних правил і працівники парку. До прикладу, на ось цій каруселі у вигляді паровозика кнопки та кермо після кожного відвідувача дезінфікують, каже оператор Людмила Сапонова. Батьки, більшість, щоб в масках заходили, дезінфіцірували руки при вході, при виході. Саму ж карусель обробляють що 2 години. Якщо постійно, якби отак, то, звісно, тяжело, тому що в деяких дітей є ще алергени на такі алергії, на дезрощини. Для того, щоб не було коронавірусу, оці заходи потрібні. Атракціони в парку культури та відпочинку запустили цими вихідними. Працівник парку Дмитро Осіпов говорить, із 14 механізованих каруселей запрацювали 6 та 10 розважальних, зокрема тири та батути. Відкрили не всі, щоб не було скупчення людей. У нас зараз карантин, і щоб зберігати дистанцію. Не відкрили атракціони, які знаходяться в закритих приміщеннях, зокрема фіксики, скарби фараона та кімната несподіванок, додає Осіпов. Ірина Слюсар працює оператором на батуті. Поки немає відвідувачів, стрибає сама. Додає, в порівнянні з минулим роком відвідувачів мало. Сьогодні я в перший день. То людей зовсім мало. Того року було дуже багато людей. Не більше 4 людей ми пускаємо на батут. А раніше, було десь чоловік, напевно, до 10. Аби відвідувачі дотримувалися соціальної дистанції, біля атракціонів нанесли розмітку. Коли трошки більший наплив, виходить, там 3-4 групки, коли підходить, то вони з дистанцією 1,5 метра один від одного стоять. Обробляють руки антисептиком. Кожних 2 години обробляється кожна кабіна. Руслан Головчук на колесі огляду оператором працює 10 років. Говорить, під час спеки працювати в масці важко. На вулиці якби така температура, що трохи тяжко в масці. Так. Але нічого, якось будемо терпіти. Покататися на колесі огляду прийшли Емілія та Максим із дідусем. Мій малий тут всі ці качелі знав, і хотілося, щоб ці внуки, але вибачте, отак кожен день не будемо, тому що все одно боїмося. Вінниця дуже гарна з висоти. Атракціони в парку відкриватимуть поступово, каже Дмитро Осіпов. Додає, все залежатиме від епідситуації в місті. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. На сьогодні це все. Гарного вам літнього вечора і до зустрічі в ефірі. Побачимось.